Добрий день. Ну, бачите, знову інформація про те, що в Балаклії горять військові склади. Як ви це можете прокоментувати, особливо з огляду на те, що ми, знову ж таки, ви чули ту ретроспективу, яку ми зробили взагалі по ситуації на військових складах, які інциденти виникали, починаючи із 2004 року? Ну, во-первых, сколько уже складов у нас загоралось и взрывалось, поэтому я думаю, командование Вооруженных сил Украины должно было сделать определенные выводы. Но, насколько мне известно, сейчас уже принят Станаг английскими буквами, это по постройке новых арсеналов и баз по натовским образцам. Поэтому все наши склады, они же были построены по советским образцам. И, в принципе, видите, любое загорание травы, любое, ну, какое-то недобросовестное выполнение обязанностей к этому все приводит. Поэтому самое основное, чем мы быстрее перейдем на станаги, то есть на директивы и процедуры и на стандарты НАТО, тем таких фактов чрезвычайных происшествий будет все меньше и меньше. Поэтому тут вывод только один. Командование должно тщательно разобраться, наказать виновных, а то у нас, знаете, как всегда бывает, наказывают не виновных, а поощряют виноватых. То есть наказать виновных, укрепить кадрами, и тогда будет все нормально. Поэтому я вижу тут только обыкновенное, ну, армейское разглядяйство. Зрозуміло. Почули вас, військовий експерт Олег Старіков з нами на прямому телефонному зв'язку, а зараз відеокадри це якраз. Ну, розпочалось о 13:35 внаслідок загорання сухої трави на колишній технічній території 65-го арсеналу, там, до Латвії, розпочалась пожежа. І там тривали роботи з очищення і розмінування залишків снарядів, які не розірвалися ще внаслідок минулорічної надзвичайної події. Відразу до локалізації пожежі було залучено 2 пожежні танки, пожежні автомобілі, інженерна машина розгородження. Весь особовий склад, який залучався до робіт з розмінування, у повному складі евакуйовано. Військовослужбовцями спільно з підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій вживаються всі заходи для убезпечення місцевих мешканців. Також на даний час відомо, що долучено за рішенням керівника ДСНС літак Ан-32 та також вертоліт Мі-8 для більш ефективної локалізації тушіння пожежі. Також додатково виділено ще 2 військових пожежних танка. І також де інформація отримана, що міська державна адміністрація міста Балаклія прийняла рішення про евакуацію школярів відпуск їх. Так, пане Богдане. Я хочу ще зазначити, перепрошую, про те, що за останню інформацію тенденція після 15:00 вибухи значно поменшала. Ви говорите про те, що ведеться зараз робота там із місцевим населенням. Яка вона, в чому проявляється, так, і от які настрої, зокрема, наскільки вам там відомі серед місцевого населення, є паніка, немає паніки, і якими, знову ж таки, там, якою важливою інформацією ви зараз би хотіли поділитися, можливо, хтось із Балаклії зараз нас слухає, почув би вас. Який заход застереження? Ми знаємо, що також військовою службою правопорядку Збройних сил України розгорнуті блокпости, відповідно, вживаються всі заходи для убезпечення місцевих мешканців. Окрім тих, про які я зазначав, і посилені підрозділи військовослужбовців, Державної служби надзвичайних ситуацій. Першочергово це локалізувати, тобто затушити пожежу. Там займання було 500 на 700 метрів, і за попередніми даними підстав для паніки не було. Дякую.